В результаті авіаударів міжнародної коаліції у сирійському місті Рака загинули понад 20 мирних жителів. Серед них багато жінок і дітей. Про це повідомила Сирійська наглядова рада з прав людини. На момент авіаудару місцеві жителі намагались залишити захоплений діл міста, кажуть правозахисники. І звинувачують союзників у тому, що останнім часом кількість випадкових жертв серед цивільних різко зросла. Вони пов'язуються з радикальною політикою Трампа щодо ісламістів. Найближчим часом підтримуваний США альянс планує почати масштабний наступ на місто і вибити з нього джихадистів. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт в австралійському Мельбурні. Виконавцем був 29-річний сомалійський біженець Якуб Хайре. Злочинця нещодавно достроково звільнила з в'язниці. Бойовика поліцейські знешкодили на місці. Нагадаю, вчора Хайре відкрив стрілянину у житловому будинку, вбив чоловіка, взяв заручниці жінку і поранив двох поліцейських. Не розумію, як цю людину звільнили достроково. Злочинець має довгий список насильницьких дій. Наголошую, дуже довгий список. Це серйозно. Австралійці мають бути впевнені, що люди, які становлять загрозу їхній безпеці, ніколи не отримають умовно дострокового звільнення з в'язниці.